Заходи виконуються в цілому без зривів, особих таких якихось, скажімо так, занепокоєнь немає. Ну, є свої моменти, є нюанси, є і ухилення, попитки ухилення від призову на строкову службу. Все є, але в цьому році, скажімо так, трохи менше, ніж в попередні роки. Будь ласка, Олексій Олексійович. Ну, як ви всі знаєте, в Україні та, зокрема, у Чернівецькій області з 1 квітня розпочалися чергові заходи призову громадян України на строкову військову службу. Нагадаю всім, що призову на строкову військову службу підлягають всі громадяни, які народилися від 18 до 27 років. Однак, згідно указу президента, відправ всі у війська підлягають громадяни, яким виповнився 20-річний вік. Разом з тим, якщо юнак досягне 20-річного віку протягом літнього періоду, тобто до наступного призову, то він за його бажанням і за письмовою заявою він може бути скерований до військової частини. Зрозуміло це питання. Наступне. Значить, в Чернівецькій області визначено планове завдання по призову громадян України на строкову військову службу в кількості 320 чоловік. Із них 200 чоловік буде направлено до Збройних сил України, 80 чоловік буде направлено до військових частин Національної гвардії України та 40 чоловік буде направлено до військових частин Державної спеціальної служби транспорту України. На даний час, вже на минулому тижні, ми здійснили першу відправку призваних у військові частини Збройних сил України. Сьогодні відбувається чергова відправка. Сьогодні буде відправлено 32 чоловіка, із них до першого полку президента України 10 чоловік і до навчального центру Старичі, який дислокується в Львівській області, 184-й навчальний центр, буде відправлено 22 чоловіка. Наступна відправка буде проведена завтра. Тобто у нас кожного тижня вже здійснюються відправки, чергові відправки. При плановому завданні 320 чоловік у командах, у нас командах молодого поповнення накопичено вже 250 чоловік, які очікують свого часу відправлення військової частини. Ще 70 чоловік, військові комісаріати проводять заходи щодо оповіщення, виявлення, а в деяких випадках, на жаль, є такі моменти, коли розшукують призовників, і відповідно проведення з ними медичних оглядів, вивчення професійно-психологічного відбору, і якщо вони по своїм параметрам і по своєму стану здоров'я можуть бути призвані війська, то відповідно подаються на обласний збірний пункт, де зараховуються в команди. Щодо пільг військовослужбовцям строкової служби. Ну, знаємо те, що і як показує досвід, як показує час, жоден військовослужбовець строкової служби не залучається до участі в бойових діях на сході держави. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, і також це стосується і нинішнього призову. Щодо грошових виплат, то всім призовникам в той день, коли вони відправляються до військових частин, їм зараховуються на їхні банківські картки, які оформляються перед призовом, два прожиткові мінімуми. Це на даний момент 3200 гривень. Вони буквально за 2-3 дня надходять на карточки, і вже не призовники, а військовослужбовці строкової служби можуть ними користуватися у тій військовій частині, куди вони прибули, або в навчальному центрі. Протягом проходження служби їм виплачується грошове забезпечення, яке складає, залежно від посади, від 150 до 440 гривень, залежно від тієї посади, де вони проходять службу. В принципі, військовослужбовці строкової служби всім на 100% забезпечуються державою. Починаючи на утриманні держави. Не на утриманні держави, тому ці такі мінімальні 150 гривень чи 440 гривень – це досить небагато, але в принципі їм вистачає для того, щоб щось докупити, тому що все забезпечує держава. І відповідно по звільненню дань військовослужбовці строкової служби отримують ті, хто працювали, отримують середньомісячну заробітну плату, хто не працював – мінімальну заробітну плату. По звільненні за поданням військового комісаріату виплачують служба, соціальні служби. Наступне. Однозначно є зміни в
кодекс законів про працю, де згідно статті 119 передбачено, що всі військовослужбовці строкової служби, які до призову на строкову службу працювали, за ними зберігається місце роботи і середньомісячна заробітна плата. Тобто юнаки, які служать строкову службу, вони, окрім всіх грошового забезпечення від держави, то вони отримують ще ті, хто працювали, і свою середньомісячну заробітну плату. Це з таких досить серйозних плюсів для них. Тому, в принципі, багато юнаків, знаючи, що вони будуть призиватися, вони влаштовуються на роботу для того, щоб отримувати ще якісь додаткові виплати.